Ваша громада, ваші думки і дискусії. SBS українською мовою. Мабуть, нині є одним із найяскравіших молодих українських скрипалів у діаспорі по всій нашій планеті. Викладаючи музику, він також готує докторську дисертацію у Мельбурнському університеті. А ось нещодавно скрипаль повернувся із мистецького турне Америкою. А ось-ось у Мельбурні концерт, який він зорганізував і має доброчинну місію – на допомогу Київській дитячій лікарні. Про це і розмова SBS Ukrainian із відомим скрипалем Маркіяном Мельниченком. Дізнавайтеся більше. Пане Маркіяне, ось, будь ласка, прошу, розкажіть дещо або поділіться своїми, так би сказати, підсумковими думками чи враженнями від поїздки Америкою. Дякую. Це була дуже цікава поїздка. Вона появилася завдяки стипендії від університету Мельбурнського, де я захищаю свій докторат. І я мав нагоду, щоб представити твори українських композиторів, багато з яких, може, хтось серед української громади почув у Вессендоні. На концерті, який я заграв, це була австралійська прем'єра тут, а це в Америці були американські прем'єри. Багато з цих творів грали у Чикаго, Філадельфії, в Лос-Анджелесі і в Рочестері. Всюди люди дуже тепло приймали цю програму, бо це надзвичайно красива музика, ну але для українців це має додатковий такий тепле почуття, бо це є наша музика. І та нагода, щоб можна було представити ту музику, ну, перший раз в Америці, ну, це була велика привілея. І я радий, що мав таку нагоду. А ось скажи, будь ласка, чи це був сольний концерт твій? Це були концерти для скрипки і для фортепіано. То та стипендія, яку нам дали, то це було для мене і для піаніста тут з Австралії. То ми разом вдвох поїхали і разом вдвох переїжджали до тих всіх міст і там грали. А хто це був? Це австралійський піаніст, називається Пітер Деєгер. Він сам нічого до українського не має до діла, але це є мій колега. І так вийшло, що ми минулого року обоє почали той докторат захищати в той сам час. Це він грав в концерті моєму в Вессендоні, коли я представляв українські твори для нашої громади. Щоб завершити, так би сказати, із закордонними турне, скажіть, будь ласка, чи ти у планах маєш інші країни десь поїхати? Наразі конкретних планів немає. Я мав можливість, щоб цю музику представити в Англії і тепер в Америці. А так далі побачимо, як буде. Це залежить також від того, чи появляться якісь, може, нагоди, щоб ще на якусь стипендію подати, чи щось таке дібне. А ось, якщо можеш, твій докторат, ти коли думаєш вже закінчити, так би сказати? Офіційно я маю до кінця наступного року, то ще є трохи часу, то я просуваюся. Це треба записи зробити, це треба написати дисертацію. І я також буду робити обробки українських пісень для скрипки і фортепіано. Це такі три частини того докторату, що треба докінчити до кінця наступного року. Чи ти займаєшся докторатом, чи викладаєш також? Ну, я займаюся своєю професійною діяльністю. Разом з тим трохи граю, трохи викладаю. То це пробую знайти баланс з того всього. Дякую. Ось тепер давай перейдемо про досить важливий концерт і... Правда, не дуже приємний час для України та українців у світі. Ось, будь ласка, якщо можеш, розкажи, коли він відбудеться і що буде представлено на цьому концерті. Цей концерт відбудеться у Melbourne Recital Center 28 серпня, це середа, о 7 годині вечора. Я домовився із Recital Center, щоб поставити такий концерт на підтримку України. Вони погодилися пожертвувати залю,
Я попросив своїх колегів професійних, щоб до мене долучилися, які також погодилися свій час пожертвувати. І це буде збір коштів для лікарні Охматдит в Києві, дитячої лікарні, яка зазнала удар минулого місяця, 8 числа, коли Росія пустила свої ракети. У програмі буде український репертуар, будуть стовпи української музики Лисенко, Лятошинський, Мервінський. А також будуть декілька австралійських прем'єр, то знову ж таки українська музика, яка ще ніколи не чулася тут в Австралії. Серед них будуть двоє з моїх обробок досить славних українських народних пісень «Місяць на небі» і «Чабан». Тут також Лисенка твір буде австралійська прем'єра. Програма дуже різноманітна. Є багато стилів, багато жанрів. Лисенко, наприклад, дуже має свій стиль, який має вплив народної музики. Лятошинський, то він впровадив модернізм в українську музику, хоча ці твори, які ми будемо представляти, вони не є на надто авангардні. А тоді Барвінський, то є його описували його стиль як мішанина французького імпресіонізму, чеської школи композиторства і українського народного стилю. То дуже барвисте все є. Програма має принести багато радості і задоволення. Ну, а гроші від квитків збиратимуться і буде даватися на підтримку дитячої лікарні в Києві «Охматдит». Дякую. А ось скажіть, будь ласка, чи ти плануєш якісь інші ще концерти в майбутньому в Австралії, чи будеш займатися тільки підготовкою до закінчення докторської дисертації? Ні, є бажання, щоб далі виступати, спеціально, щоб поширити цю українську музику. Я надіюся, що, можливо, при кінці року я зможу мати декілька виступів, коли всі мої обробки будуть готовими, щоб їх представити також. Це буде світова прем'єра тих обробок, але надіюся, що це можна буде це втілити, ці плани. Дякую. Може, хочеш ще щось сказати нашим аудіослухачам, а я ось не запитав тебе про це. Ну, питання української музики є дуже, дуже цікаве, спеціально в цей час. Я думаю, що варто зрозуміти, що це означає існування цієї музики. Насамперед, це має бути радість для нас всіх, що наші люди такі обдаровані, що вони такий внесок зробили до світової культури, незважаючи на те, що їх так гнітили, тих українських музикантів. А по-друге, що пропагуючи цю українську культуру, висвітлюючи її, ми ставимо противагу російській пропаганді про те, що Україна – це просто частина Росії і так далі. Тобто святкувати цю культуру і цю музику – це є важлива частина культурного фронту цієї війни. Дякую і бажаю успіхів тобі і тепер, і в майбутньому. Хай щастить. Дякую, пане Богдане.